23 сентября в станице Луганской прошел уже второй по счету фестиваль мира. В подготовке праздника были задействованы все, от взрослых до детей. В этот же день станица отмечала День города. На центральной площади проходила ярмарка, концерт, вручение дипломов местным волонтерам и открытие памятника, символа мира. О том, как все происходило, расспросим у Анжелики Рудницкой, президента арт-пространства «Территория А». Анжелика, здравствуйте. Здравствуйте. Ну вот сегодня говорим о празднике, который проходил в станице Луганской. Это уже второй по счету праздник. Так. У нас есть видео с первого мероприятия. Давайте его посмотрим, а потом уже будем вас расспрашивать, что же происходило 23 числа. Ну, однозначно, когда сегодня вот начали оформлять и раздавать вот эти ленточки, все прочее, желающих было очень много. И в основном люди поддерживают. Ну, это небольшая кучка, но есть такие, которые очень плохо и агрессивны. Мозги до такой степени запорошенные именно российской пропагандой. Врут, обманывают и не понимают. Мы решили это пианино, как символ этого фестиваля мира, отправить по всем громадам Украины, которые желают нас поддержать, потому что станица – это Украина и станица хочет мира. Мы очень надеемся, что громады всей Украины поддержат нас, что пианино пройдет с Дальнего Востока Украины, где мы сейчас с вами находимся, это станица Луганская, пройдет аж до Львова и вернется по всем областям назад в Киев. Это кадри з прошлого мероприятия. Що було в цьому році? А в цьому році, напевно, було так само. Єдине відмінність, що цього року було мирно, було тихо. І протягом якогось часу не було обстрілів, і в станицю Луганську повернулися діти і дорослі. І це було найбільшим святом, бо люди усміхалися. І вже після мого виступу місцеві адміністратори, пан Юрій і інші співробітники адміністрації, вони казали, так багато усміхнених людей ми не бачили. І я долучилася до цього проєкту завдяки Сергію Жадану, нашому письменнику і волонтеру. Ми з ним дуже багато їздимо по сходам, ми з тобою про це говорили. От, але він цього разу витратив свою президентську премію на подарунки дітям. У нас ще є волонтер такий Олег Абрамичев, який обзвонив всі ці дитячі садки, школи, по яких він безкінечно розвозить допомогу, і запитав, що саме їм потрібно. Тобто це, ну, глядачам може здатися це дивним, але холодильник, десь м'ясорубка, десь ксерокс, десь комп'ютер. Тобто були дуже різні замовлення, але кожен отримав те, що він просив. Ну, на ту суму, яка була, але в бусі не було навіть під ногами в нас речі. Стояли, ми їхали дуже довго, 16 годин, втомилися, але одразу, ми тільки доїхали, одразу подарунки. Ну, і як тільки роздали подарунки, зразу в станиці вийшла я на сцену. Сергій прочитав вірш своєї нової книжки, а я співала свої пісні і... Коли почала співати пісню «Вірю», кліп, на яку ми теж презентували у вас, люди почали плакати, коли був рядок «Розділяють нас відстані війна», і жінки під сценою просто плачуть. А я ж, мені багато не треба, я теж переживаю через цю війну, через все, що з нами відбувається. І я не змогла її заспівати, тобто я стою і обливаюся сльозами, дивлюсь на них, вони на мене, ми поплакали, але з іншого боку, ну це і є, ну, така найбільша душевність, та, яка може бути між людьми, що це не там вдаване якесь там волонтерство. Да, там страшно, після закінчення фестивалю вночі були обстріли. Да, там неспокійно, люди дуже хвилюються.
давно сміхалися, тому що відбудували будинок культури, який гради розбили, перекрили дах, він вже готовий до осені, вже дощів не боїться. Але оце такий нерв оголений в кожного залишається, тому що, а як, який він може бути? Ну, закінчилося все дуже оптимістично, тому що до мене на сцену виходили молодята, які одружилися щойно. Потім принесли масюсіньку дівчинку Марію, яка тільки народилася, і оце цю крихітку, ну, не знаю, чи вона цього ж дня народилась, сказала, що цього ж, ну, хто його знає. От і прийшли батьки з цією малесенькою дівчинкою, от всі вітали, всі були щасливі, водили хороводи довкола цих людей. І я теж була щаслива, і ми свої подарунки привезли, ми ще багато книжок возимо українських, бо це не менш важливо, ніж будь-які інші матеріальні речі, а можливо і десь більше. Ідеологічно вони, ну, на довший час їх вистачає, ніж на, бо людина може сама на все заробити, а от до знань її треба привчати, так? От, і люди, тільки хальосі, надарували купу квітів нам. Ну, нам завжди незручно, знаєте, ми ж все-таки, ну, ми артисти, але ми ж все-таки там почуваємо себе більше волонтерами, ніж артистами, тому ми так злегка навіть шарілися. І це і подарували ляльки-мотанки, якісь обереги, які діти самі робили. Ну, ще от такою родзинкою цьогорічного фестивалю миру були білі журавлики, які робили діти. Ну, теж на це дивитись не можна, але кожен садочок, в який ми заходили, в кожній школі, в якій ми були, вони сказали, кожна дитина робила журавликів, або всі разом робили журавликів. Ну, це теж така гарна об'єднуюча акція, тому що навіть діти, які не побували на фестивалі, вони знають, що там частинка їхньої праці на цьому фестивалі була. От, і я дуже вдячна Сергію за це запрошення, вдячна Олегу Абрамовичу, нашому волонтеру, який нас супроводжує завжди, і Юлії Кононенко, теж волонтеру, які збирали речі для сходу. І от, це така наша малесенька команда, але шороху ми навели по всьому району багато. Ну, да, це був ще День міста, крім іншого. А от пам'ятник, який встановили, символ міра, що це за пам'ятник? Я так розумію, що він дуже був потрібен для людей, які зараз повертаються в свої дома. Так, да, він важливий, він умовний, такий планета Земля, і написано «Станиця Луганська, серце миру України». І дуже-дуже, ну, для людей це було важливо. Тобто, по наших мірках, звичайно, київських, це пам'ятник дуже простий, дуже, ну, скромний. Але для Станиці Луганської це подія, біля нього всі фотографувались, приїхав відкривати його губернатор. Тобто, це справді було таке красиве дійство. І, ну, якось все було зворушливо. І для мене було зворушливо, коли люди, в яких давно немає українського телебачення, вже третій рік вони не бачать українське телебачення, коли ми вийшли з буса, замучені, невиспані, а вони кидаються обніматися, вітають, впізнають. І, ну, для нас, звичайно, що це приємно. І, наприклад, в тому ж будинку культури розбомбленому і вже відновленому є така стіна, на якій всі гості, які приїжджають в станицю, артисти залишають свої автографи. І, звичайно, всі пишуть «миру, миру, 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 миру». Ну, а чого ще людям бажати? Вони, звичайно, хочуть миру. І, ну, не знаю, там дуже багато розказують про те, які ми різні. Да, це улюблена тема всіх наших і політологів, і політиків. Схід і захід, дуже люди різні. Я не помітила, черговий раз я не помітила між ними великої різниці. Ми спілкувалися із місцевими активістами, і серед них є люди, росіяни за національністю, але кажуть, ну, ми не росіяни, ну, ми українці, ми русські по національності, по духу українці. Но ми не росіяни, да, ми українці. Так, і вони відстоюють Україну, як тільки можуть. Найбільше, що зараз людей турбує, це те, що відводять, ну, за новими угодами. Давайте про настроєння, ми поговоримо через кілька секунд. Анжелика,
Великорудницкая в гостях у программы «Что происходит?». Говорим о том, как проходил праздник в станице Луганской. Собственно, о настроениях, которые сейчас переполняют людей в станице Луганской. Я знаю, что даже люди з окупованих територій змогли пробратися на ваш концерт. Да, це мене найбільше вразило, звичайно, коли мені сказали місцеві, ну вони ж знають один одного, родичі, знайомі і так далі. Плюс люди з окупованих територій приїжджають субсидії оформляти, брати пенсії, вони їх впізнають. І вони кажуть, вони приїхали навіть там за багато кілометрів на велосипедах, бо так легше пробратися, ніж машинами, щоб постояти. Вони стояли в стороні і теж плакали. І я така, ну так, да, це дуже зворушливий момент. А що стосується людей, які на українській території, ну в станиці самі живуть і довкола, вони зараз найбільше стурбовані тим, що мають вивезти українські, відвезти українські війська. І фактично тоді станиця Луганська опиниться в сірій зоні. Люди цього категорично не хочуть, більше того. І ми розуміємо, що російські війська зараз стягують, да, все ближче і ближче. Вони дуже бояться, вони кажуть, ми тільки почало місто, ну це не місто, це селище. Ми дуже пишаємося, коли нас помилково називають містом, але ми селище. Містечко таке, маленьке містечко. Кажуть, ми тільки почали оживати, а діти почали повертатися. А коли повертаються діти, ну, зовсім атмосфера інша. Зараз працюють 3 школи, при тому в школах по 300 діток. Це дуже багато. Да, 200 з чимось в одній школі ми були, в іншій школі 300 дітей. Ще одна школа розбомблена, але діти, які до неї ходять, вони в різних приміщеннях, які є там в станиці, які можна було пристосувати під навчальні класи, вони ходять на окремі, ну, заняття, там малючки в одне місце, там старшенькі в інше місце. І вони кажуть, ну це так пожвавило наше життя, бо коли ти ходиш по порожньому розбитому місту, це страшно. А коли бігають і сміються діти, це ж зовсім інше відчуття. І вони страшенно не хочуть. Вони кажуть, ми не хочемо, щоб знову почалися війни, щоб нас готувалися окупувати. Ми вже це пережили, не дай Бог. І навіть люди готові виходити на протести, щоб не пустити українських військових. Вони подружилися, знаходять з військовими спільну мову. І таке співіснування цивільних і військових людей, якщо воно там на початку війни, ну, це якийсь такий дисонанс, ну, да, ми ж мирна країна, ми не могли до цього звикнути. То зараз це абсолютно така, ну, нормальна співпраця, да? От, тому ми за них переживаємо, і ще там в поле нашого зору цього разу не потрапило геріатричний центр, в якому живе 30 старих людей, ну теж вони живуть в спартанських умовах, і тепер ми будемо підключати, напевно, всі наші сили і всіх людей небайдужих допомагати ще геріатричному центру. Так що всі, хто захоче, будь ласка, можна чорноморці передавати подарунки, книжки, розвиваючі ігри, набори для в'язання, для малювання, для вишивання. Тобто хочеться, щоб ми не просто давали іграшки, а давали щось, що, ну, люди чимось займалися, да? Що те, воно їх і відволікає, і з іншого боку вони чогось вчаться. От, ну, от, да. Кожна поїздка в зону АТО – це складне путешествие. І ви сказали, що були вистріли, несмотря на те, що… Ну, ми їх не чули, ми виїхали вже в більш мирну шматок Луганщини, бо ще одна річ, ми неподалік згоріла бібліотека на Луганщині, і територія збирала книжки, і нарешті ми ці книжки особисто. Ми вже збиралися пошту їх відсилати, але оскільки ми були неподалік, то ми заїхали, віддали ці книжки. Там теж люди такі щасливі, задоволені. Ну, це вже більш мирна зона, там вже, не, ну, там вже війна так невідчутна. Але люди скрізь переживають, тому що все одно це зона конфлікту, все одно всі, хто займався якимось бізнесом, якісь серйозні люди, всі повтікали, залишилися. От робота взагалі є для людей? Ну, якась є, і навіть я вам скажу, що от мене це дивує страшно, але є державна робота, на якій нема вакантні місця. Є вакантні місця, чому не йдуть на цю державну роботу, з чим це пов'язано. З одного боку, нема зарплати, з іншого боку, мала зарплата. Ну, краще мала зарплата, ніж ніяка, як на мене. Ну, є якісь такі парадокси мені незрозумілі. Ну, я думаю, що людина, коли вона хоче працювати, вона завжди роботу знайде. А коли не хоче, вона придумає, чому вона
не хоче працювати. Для мене одне з питань, як нам всім дружно, ну, оскільки держава цим займається. Вона, до речі, ми з Жаданом обговорювали це питання, що всі дуже критикують державу, яка нічого не робить. От по Станиці Луганській не можна сказати, що держава нічого не робить, тому що у всіх садочках, у всіх школах поставлені нові вікна металопластикові, двері, позалатували всі дірки, тобто реально підготували оці дитячі навчальні заклади до осені. Так що держава щось робить, але державі теж складно, і волонтери, свідомі люди, не тільки волонтери, ті, які їздять, але всі, хто долучається, вони роблять велику справу, тому що допомагають вижити в цьому регіоні. В нас інші регіони теж живуть не так вже й добре, але там, ну, візьмемо там чи Київщину, чи Львівщину, чи Закарпаття, чи будь-яку, чи Полтавщину, будь-яку іншу область. Там діти не падають, коли двері хлопають, вони не падають на підлогу і не закривають голову руками. А тут, ну, діти, нервова система дітей жахливому стані. І будь-яке таке свято, будь-які люди з мирного життя, з телевізора, вони їм, ну, дають надію на те, що все буде добре, що ми від них не відмовилися, що ми їх любимо. І тому кожна людина, яка приїжджає в гості з іншого регіону, вона цінна, вона важлива, її залюблюють, я кажу, і кожного разу ми привозимо якісь подарунки від мирних жителів, привозимо там все, що можна робити, всілякі хендмейд. І писанки є, в мене і мотанки, і якісь картинки, які діти малюють, клеять, ліплять. Мабуть, в території доведеться відкривати музей. А коли ми приїжджаємо до військових з концертами, то вони дарують консерви, ікони. І це я, от в мене 2 роки стоять консерви, які на першому моєму виступі подарували. Я їх не можу відкрити. Ну, я розумію, це такий талісман. Да, я розумію, що їх не треба. Дуже хорошо, що ми заговорили зараз про концерти. Давайте через кілька хвилин ту тему продовжимо. Давайте. Анжелика, когда вы едете в зону АТО, готовитесь к концертам, на какой репертуар вы делаете ставку? Это более лирические песни или, наоборот, более такие жизненно утверждающие? Другий вариант. Я раніше, ну, взагалі, в мене ліричний репертуар. Я співаю про любов, про ніжні всі пісні. Такі, це такі діалоги з коханим, швидше за все. Але тут вони, все, що викликає плач, відчуття розлуки, чи чогось, чого ти не отримуєш від життя, воно все розплакує дуже. Тому я вибираю все максимально оптимістичне, життєрадісне, вожу з людьми хороводи, витягаю людей танцювати, співати, підспівувати мені незнайомі. І в Станиці Луганській, до речі, малючки, коли ми завершуємо завжди концерти пісні «Україна моя», я їх поставила перед мікрофоном, і вони прямо як бек-вокалісти все правильно співали. Кажу, ви десь займаєтесь? Вони кажуть, ні, ну ми дуже любимо співати. І дітки такі і гарненькі, і такі відповідальні, україномовні, якщо це цікаво, реально, ну, чудові малюки. Але є пісня «Вірю», ця, яка, ну, вона знакова, вона спеціально написана про те, що ми зараз відчуваємо, переживаємо. І вона, ну, там особливо, от, крім цього слова «війна» і «схід», нічого немає такого, ну, там немає нічого чорного. В ній теж є надія, любов, але розлука, вона роздирає всім серця, бо в багатьох жінок, чоловіки на фронті, і, звичайно, що це дуже все важко переживати. І оце плакання наше дівчаче, воно продовжується. А коли ми приїжджаємо до військових, я теж намагаюся, я теж зрозуміла, що їм так само не вистачає саме позитивних якихось емоцій, тому ми співаємо зазвичай те ж саме, що з дітьми, так само водимо хороводи, деколи озброєні, в бронежилетах чоловіки водять хороводи поруч. І мене завжди
радує, ну, там, усвідомлення нашими військовими важливості наших цих виступів. Вони кажуть, класно, що ви до нас приїжджаєте, але все-таки більше давайте концертів саме для цивільних, тому що чим більше ми будемо працювати з дітьми, то менше у нас буде зона конфлікту, тому що нове покоління не повинно боятися. Питання навіть не в тому, що доросле населення думає не так, як інша Україна, що вони там не знають мови. Ні, вони всі зі мною спілкуються українською, ніяких мовних проблем, ніяких ідеологічних проблем не виникало, ну, настільки гострих. Та є якісь трохи різні погляди, ну, вони не настільки радикальні, щоб це могло викликати там якийсь конфлікт. Але вони бояться. Вони кажуть, а завтра нас захоплять, прочитають в Фейсбуці, там, чи знайдуть, чи десь іще, да, якусь інформацію, і ти вже будеш сидіти в підвалі, ти вже будеш в полоні, тебе вже будуть карати. Люди бояться, і вони почувають себе беззахисними. Тому перед тим, як когось звинувачувати, треба влізти в його шкіру і зрозуміти, як йому там живеться. Звичайно, нам хочеться, щоб вони героїчно там вмирали всі за Україну, готові були. І багато людей готові, тому що не завжди треба вмирати. Деколи рутинна робота, вона неймовірно важливою є. Вчитель, який приходить, незалежно від погоди і обстрілів на роботу, да, і вчить там вихователів дитячому. Ой, дитячі садки – це взагалі пісня, тому що наші ж опалення ніде не вмикають, тому збирають діток всіх в одному залі, да, чи в одній групі, ставлять обігрівачі, і вони там разом займаються. Але скрізь нас намагалися нагодувати. От скрізь, куди ти не зайдеш, ну, у нас вже нема часу, ми мусимо швидко все об'їхати, виступити, і ще вернутися до темноти, кудись, де можна переночувати. От, і в кожного там свої справи. Але скрізь же ж українська гостинність. І ви що, з нами не поїсте? І ти там хоча б якесь печивко чи хоча б ковток чаю мусиш випити. От і ще мене вразила, здається, Нововільхове село. В школі немає портретів політиків. Та? Mm-hmm. Ну, от як часто там якісь державні атрибути є, ну, нічого поганого, там гімн, прапор, щось, ну, ще якісь там, ну, кожен по-своєму, герб. Ну, кожна школа якось оформляє по-своєму коридори. А тут в коридорах портрети українських письменників сучасних. Я навіть знайшла портрет Андруховича. Mm-hmm. Тут же побігла, піймала за руку Жадана, привела і сфотографувала їх двох. Кажу, ну не вистачає, кажу директору, не вистачає, звичайно, ну, Сергія Вікторовича. Ще к реформі 2016 школьної, тому що я знаю, що з 1 по 4 клас от ту літературу, яку рекомендували раніше, вона зараз повністю переформатована, там дуже багато сучасних українських писателів. Це дуже радує. Так, напевно, що радує. Ну, в принципі, в нас гарні класичні твори. І мені б хотілося, щоб це, ну, від цього не страждала там якась базове розуміння літератури. Але здорово, коли сучасну літературу діти теж знають. Тому що коли приїжджає письменник, якого вони на власні очі побачили, а потім можуть прочитати в своїх шкільних підручниках, ну, це здорово, це зовсім інші відчуття. Тому, звичайно, важко там закликати колег їздити на схід. Але це треба. Різні мнення существують. От хтось говорить, що люди, які їздять на восток, волонтери, вони роблять добрі діла. А хтось говорить про те, що ці люди допомагають дітям сепаратистів. От як відноситися до таких заявлень? Да, я теж бачила такі коментарі. Але, ну, я вже так багато розповідала про те, що ми не знаємо, діти це сепаратистів чи ні, по-перше. По-друге, про страх дорослих я говорила. По-третє, я не чула від жодної людини, з якою я спілкувалася, а я спілкуюся в кожному селі. Якісь люди приходять, навіть не ті, для кого ми це привозимо. І я ні від кого не чула, що ми не Україна, нам це все не треба. Хоча кажуть, що такі люди існують. Ну, я вірю, що вони існують. Ми будемо сподіватися, що їх менше. Зрештою, якщо ми будемо вкладати
правильні речі в голови дітей і в серця дітей, тому що це не можна розділити. Деколи через серце добиваєшся до розуму. І кажуть, якщо вовку в голодний день дати кусок хліба, то він тебе не роздере. А чому ми не застосовуємо це ж саме до людини? Якщо людину казати, ти не потріб, ти такий-сякий, ти сепаратист, вона буде хотіти втекти з нашої країни. Якщо вона побачить, що країна про них піклуються, люди незнайомі приходять і піклуються, вони будуть інакше ставитись, вони відчувають себе потрібним. Кожен з нас хоче бути потрібним, кожен з нас хоче почувати себе в любові якісь. Ну, не можна сказати улюбленим, да, тому що просто відчуття любові, взаємної такої людської любові. І це набагато важливіше, ніж там голослівні заяви. Зазвичай такі пишуть коментарі люди, які ніколи там не були і нічого про це не знають. Ну, саме головне, що ви дарите свою любов. Так, да, я думаю, і я отримую навзаєм любов, тому що, я кажу, ніхто не кидав мене ні помідорами, третій рік ми їздимо, ні яйцями тухлими, ніхто не виганяв нас, ніхто не казав, що ми погані чи занадто хороші. Просто це звичайне нормальне спілкування. Проблема для мене в іншому, як навчити людей не стати просто споживачами, яким всі дають, а як їх навчити самим заробляти, самим захищати себе, самим відстоювати себе в житті. От це, мені здається, що це повинна бути така стратегія. Так, да, поговоримо об этом в следующем ефірі. Да, домовилася. Спасибо огромное, что сегодня были с нами. Приємно. Президент арт-агентства «Территория» Анжеліка Рудницкая была сегодня в гостях у программы «Что происходит» в эфире Черноморской телерадиокомпании. Хорошего вечера!